Проект майбутніх районів Львівщини оприлюднило Мінрегіон. Його направили на погодження до облдержадміністрації та Асоціації органів місцевого самоврядування. Відтак у Львівській області замість 20 районів буде 7: Червоноградський, Золочівський, Львівський, Дрогобицький, Яворівський, Самбірський та Стрийський. До проекту ще можуть внести правки, якщо вони не суперечитимуть критеріям, які мають відповідати майбутні райони. Якщо все добре, наступний крок – це затвердження Верховною Радою.